Доброго ранку! Доброго раночку, наші любі телеглядачі, прокидайтеся разом з нами. Галю, я тобі зізнаюсь чесно, сьогодні я ледве встала. Ти запитаєш, чому, напевно, я тобі відповім. Так, мені цікава історія, що трапилось. Так, вчора ми з моєю подругою згадували дитинство. Ми каталися на роликах. Слухай, ну це дуже чудово, я скажу про те, що це прекрасне таке часопроведення і такий собі, можна сказати, ролеспорт. Більше того, я тобі скажу, що катання на роликах не можна назвати виключно дитячим, тому що ти не згадала дитинство, а взагалі просто активно проводила час. Ось, наприклад, за кордоном люди активно купують собі ролики і організовують собі такі покатухи своєрідні. Галю, ну я тобі скажу, що займатися все ж таки, кататися на роликах ніколи не пізно. Можна починати у будь-якому віці. Так, а ще я хочу тобі сказати, що головне правило роликів – це знайти людину, яка б тобі була б гарним інструктором, яка б допомагала тобі підійматися, щоб, наприклад, після падіння відразу людина там не хоче, да, от я не буду більше. От треба таку знайти людину, мотиватора. Так, а ще не треба забувати про безпеку. Обов'язково треба придбати собі екіпіровку. Це ролики, звичайно ж, далі. Це на колінники, на лікті, так, захист і обов'язково шолом. Тому що голова – це дуже важливо. Серйозний такий підхід, Вікторія. Ну, насправді, любі телеглядачі, вам спочатку може бути дещо складно. Втім, з часом ви зрозумієте секрет цього спорту і сподіваємося, що після завершення такого собі невеличкого навчання влаштуєте сімейний роликовий відпочинок на відкритому повітрі. Це прекрасний варіант проведення вихідних або проведення дозвілля після роботи. Так, ну а ще насправді катання на роликах є дуже корисним. От воно, наприклад, формує почуття рівноваги, зміцнює м'язи ніг та спини. А ще також допомагає позбутися зайвої ваги. А це ще один плюс – це те, що ти постійно перебуваєш на свіжому повітрі. Так, ну ось таке може бути цікавим дозвілля. Ми ж бажаємо вам, любі телеглядачі, аби найближчим часом ви спланували відпочинок, знайшли собі такого роликового інструктора. Ну а зараз хочемо нагадати про руханку. І вправи традиційно вам підкаже наш Володимир Левченко. Ще один драйвовий ранок розпочинаємо разом з рубрикою «Енергія здоров'я». Сьогодні у нас, як завжди, зарядка. Максиме, вітаю, доброго ранку. Що сьогодні робити? Бачу, у нас сьогодні новий інвентар. Я думаю, у кожного вдома є пара гантелей будь-яка. Або пара деяких пляшок, наприклад, там, з водою. Або, наприклад, так, зробити собі. Можна якесь обтяження будь-яке для того, щоб відчути вже себе сильніше, бо вже як зарядка нам... Ми попрацювали над нею, і якісь силові показники у нас покращуються. Тому гантелі дуже гарно можуть нам зробити таке невеличке тренування, буквально 7-10 хвилин, і перед роботою, і відчувати себе в тонусі. І так, ми беремо гантелі. Нагадую, що все ми беремо з підлоги з рівною спиною завжди. Так, і, звісно, так. Ми будемо тримати рівну спину всі вправи, які ми будемо робити сьогодні. Найперше, що треба зробити, навчитися з рівною спиною нахилятися вниз. Нахилятися до колін з рівною спиною і підніматися вгору. Ми робимо так декілька повторів. Я пропоную в цій зарядці просто зробити кожен раз, додавати якусь одну вправу, да? Один якийсь достатній рух. Ось ми можемо зробити нахил і потім зробити згинання рук з гантелями. Зробити вдих і видих. Зробити вдих і видих. Добре? З рівною спиною. Окей. Після цього, зробивши 5 повторів, ми можемо додати ще жим над головою, вниз. Нахил, жим над головою. Окей, ще разок. Нахил, жим над головою. Такий маленький комплекс. І додаємо ще одну вправу для спини. Ми робимо нахил, робимо, дивись, нахил. Робимо тягу до тазу, як та тяга. Вниз, потім згинання, жим. І нахил, тяга, вниз, згинання, жим. Така комплексна. І ще разок давай. Нахил, тяга, вниз, згинання, жим. Залиш руки ось таким чином. До грудей. Вова, є? До себе? Є. І тепер ми виконуємо тільки присідання.
Просто присів і підйом. Вдих з рівною спиною, видих. Вдих, м'язи живота підібрав, видих. І пам'ятаємо, що рівна спина. Ок, і тепер на кожен раз, кожне вставання, ти випрямляєш одну руку. Присів, випрямив іншу. Присів, випрямив. Вдих, видих. 4, 3, 2, 1. Супер! Залиш одну гантель на підлозі. Чудово. Можна також присідати в різній стійці ножиці. Зробити ще собі декілька присідань в положенні ножиці. Одна нога на носок, рука на поясі і гантель тримаєш перед собою. І просто присідаючи опускаєш гантель вниз з рівною спиною. І піднімаєшся вгору. Вдих, ззаду, нога на носочку. Так, постійно. Зафіксуйся і молодець. Вдих, видих. 8, вирівнюй спину. 6, 5, вирівнюй спину, тримай плечі, 4, 3, 2, 1. Чудово. Окей, далі ми пропрацюємо м'язи живота. Виходимо в положення коліна кисті і кладемо одну гантель перед собою. Дуже цікава така вправа, заодно мозок включається. Руки ставимо перед гантелю і подивись, що треба зробити. Положення коліна кисті. Тепер ми припіднімаємо коліна і тримаємо їх низько біля підлоги з рівною спиною. Вага тіла на руках. Твоє завдання – переставити гантель з одного краю на інший. Так, а тепер переставити з цієї руки з одного краю на інший. Молодець. І 3. Рівна спинка. Поставив. 4. Закінчив. Ноги нахист. Руки в сторону. З цього положення просто витискаєш. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Є. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Ще. Лопатки до центру. О. 3. 2. Отакі вправи. Раз по 30 можна зробити для того, щоб активізувати м'язи грудей. Закінчили. Гантелі на підлогу. Гантелі на підлогу. Можна взяти одну гантель. Руки за головою. Як додаткове обтяження. Тримаємо голову. І на видих робимо їжака. Скручуємось на видих. Втягуємо живіт. І виконуємо роботу на м'язи живота. Продовжуємо. О! Ноги на себе. Ось ще одна така драйвова зарядка у нас вийшла зранку. Максиме, розповідай, зводяться прості гантелі. Скільки вправ можна виконувати? Можна виконувати все, що потрібно для людини, всі такі природні для неї вправи. Присідання, тяги, відтискання і використовуючи додаткове обтяження. Хай це буде одна гантель, дві гантелі або гиря, якщо що у кого є вдома. Можна використовувати для того. Головне – це нейтральне положення спини, контролювати свій хребет. Дякуємо тобі за ще одну зарядку. Нашим дочам бажаю залишатися з нами. Дивіться наші тренування і будете ставати здоровішими. Доброго раночку, любі телеглядачі. Нагадаю вам, що ми працюємо у прямому ефірі. Сподіваюся, у вас був час, була можливість повторювати вправи за Володимиром Левченком. Сподіваюся, що ви все ж таки зробили хоча б свою якусь руханку. Ну і я думаю, нарешті настав час подумати про сніданок. Про щось смачненьке та корисне. Так, а говорити сьогодні ми будемо не про солодощі, а про корисні речі, зокрема про кунжут. Це таке чудове джерело кальцію, магнію, фосфору та просто смачний продукт, який часто додають у випічку, десерти, салати та інші страви. Також з насіння кунжуту роблять смачну та корисну олію. Однак найбільшу користь з нього можна отримати, споживаючи його в сирому, термічно необробленому вигляді. Друзі, і ми хочемо з Вікторією вам презентувати кілька способів, яким чином можна вживати кунжут, аби він позитивно впливав на ваше здоров'я. Так, ну і перший спосіб – це з'їсти та запити водою. Так, саме так, багато з вас здивується. Просто з'їдаємо 1-2 чайні ложки кунжуту і запиваємо водою. Можна також
Також розжовувати насіння можна одразу проковтнути. Для інтенсивного виведення токсинів рекомендовано наче серце протягом 1-2 тижнів з'їдати не менше 1 столової ложки насіння кунжуту. Що ж, спосіб другий. Рекомендую вам додавати кунжут до салату, але перед тим, як ви зробите ось таку пряність додасте, ми рекомендуємо вам трошки розмочити кунжут. Вам потрібно залити його водою, нехай він певний час постоїть, ви потім побачите, як він змінився. І вже потім ось такий кунжут додаємо до салатних страв. Такий кунжут добре насичує шлунок, викликаючи відчуття ситості, що буде актуально для тих, хто хоче зменшити свій апетит. Ну і відповідно таким чином ви перестанете відчувати голод. Також рекомендують розмочити насіння кунжуту і просто його пожувати. Також буде корисно. Так, і третій спосіб – це кунжутна олія. Вона цілком може замінити оливкову та мигдальну у приготуванні мази. Також у бодібілдингу таку олію використовують для збільшення м'язової маси. Дорослим рекомендується вживати 1 столову ложку олії 3 рази на день до їжі. Дітям – по 1 чайній ложці. І каже про те, що якщо ви будете приймати хоча б 1 столову ложку кунжутної олії в день, то можна полегшити дихання людини, котра має бронхіальну астму. Якщо ви відчуваєте якусь певну задишку чи сухий кашель, то ось ця олія із кунжуту вам допоможе. Вона нейтралізує кислотність крові та підвищує відповідно кислотність шлункового соку. Таким чином допомагає нашому організму. До речі, ось така олія чудово смакує із салатами. Ось, і деякі дівчата використовують олію для того, аби підживити волосечко. Тобто можна ось такими різними способами використовувати кунжутну олію, яка позитивно впливатиме на ваше здоров'я. Не тільки для їжі. Так, ну що ж, а наступне, що можна використати, де можна використати кунжут, це присипка для страв. Користь такого вживання дещо менша, ніж від споживання сирого насіння кунжуту, оскільки зернятка пройшли термічну обробку їжі. Але варто знати і про такий варіант. Ну, друзі, ще рекомендуємо вам додавати кунжут, наприклад, до випічки, до різноманітних булочок, до хліба. Коли кунжут потрапляє саме у духовку, скажімо так, то ви можете відчути, як ваша квартира наповнюється таким дещо підсмаженим, щось на горіх трошки схоже. Ну, не знаю, як ви, а я дуже полюбляю кунжут із випічкою, воно смачно. Звісно, користі трошки менше, ніж від сирого кунжуту. Втім, іноді можна собі дозволити такий смаколик. Так, і ще можна готувати печиво з кунжутом цукерки і додавати його в каші. Смакуйте кунжут і будьте здорові. І не забувайте про сніданок, якщо ви ще не знаєте, що приготувати, у цьому вам допоможе Андрій Крижанівський. Доброго ранку, Черкащино! Вітаю вас цього чудового дня і хочу запропонувати вам приготування швиденького такого смачного сніданку. Ми сьогодні приготуємо гарячі картопляні бутерброди. Що нам треба для приготування цих бутербродів? Кілька шматочків білого хлібу, 1-2 картоплини сирих, грам 50-75 бекону або шинки копчених бажано для того, щоб був гарний аромат. Ну, безперечно, сіль та перець і кілька столових ложок олії для смаження цих бутербродів. В першу чергу ми повинні почистити картоплю. Чищену картоплю будемо натирати на дрібній терці. Натирати будемо на ось таку дрібненьку тертку. Тримо картоплю як на дируни. Тепер ми повинні порізати або ж бекон, або шинку дрібненькими кубиками. До речі, сюди можна використовувати і копчені ковбаски, або ж сосиски, тобто будь-який м'ясний продукт, який у вас є під рукою. Якщо у вас є шматочок завареного курячого філе, його також можна порізати і додати у цю начинку на бутерброди. Якщо ми готуємо такі бутерброди не зранку, не на сніданок, то в цю начинку ми можемо додати кілька зубків часнику для більш такого аромату. А також можемо додати половину порізаної дрібненькими кубиками рібчастої цибулини або ж, власне, саму зелену цибулю, яку також треба дрібненько порізати.
Оскільки бутерброди ми будемо смажити, то одразу ж розігріваємо сковорідку і виливаємо туди кілька столових ложок олії. В цей час ми будемо закінчувати приготування начинки. Перекладаємо м'ясний компонент до картоплі. Обов'язково все це ми підсолюємо. При бажанні додаємо трішки свіжозмеленого перцю для аромату. У мене суміш перців. Все разом ми перемішуємо до однорідного стану. Коли начинка готова, ми підсмажуємо на розігрітій олії шматочки хліба з одного боку. Потім будемо наносити на них начинку. Зараз ми повинні злегка підсмажити, щоб вони стали злегка-злегка рум'яні. Підсмажені ці крутончики ми знімаємо із сковорідки і перекладаємо підсмаженою стороною догори. Тепер ми додамо ще трішки олії у сковорідку і будемо наносити власне начинку. Для цього ми беремо столову ложку і на підсмажену сторону наносимо цю начинку. Ложкою вирівнюємо, щоб начинка лягла рівномірно. І тепер ми повинні бутерброд перевернути і будемо смажити із сторони, де начинка. Після того, як ми обсмажимо бутерброди із сторони, де начинка, потім перевертаємо на другу сторону і також їх підсмажуємо. У нас утворюються ось такі бутербродики-дирунці, досить ароматні, красиві, гаряченькі. Саме те, що можна з'їсти під чашку кави чи чашку чаю зранку. Ну і для настрою ми можемо їх злегка прикрасити. Я підготував огірок, робимо такі зрізи під 45 градусів. Кожен такий зрізик також по діагоналі розрізуємо. І ось у вигляді такого сердечка можемо перекласти на цей ароматний бутерброд. Огірок дасть, безперечно, ще такий чудовий свіжий аромат. І ми можемо подавати ці бутерброди до столу. Ну, ось таким сніданком я хотів сьогодні з вами поділитися. Бажаю вам вдалого дня, гарного настрою, до зустрічі. Так, ну ось навіть до таких бутербродів можна навіть додавати кунжут. Так, якщо ви полюбляєте, буде дуже смачно, мені здається, і такий цікавий смак. Що ж, ми поспішаємо з Вікторією вам повідомити, що сьогодні четвер, 19 квітня, і зазирнемо до календаря і подивимося, чим цей день цікавий і що сьогодні відзначають. Так, а сьогодні відзначають Всесвітній день підсніжника. Цю таку оригінальну тендітну квіточку називають по-різному. Англійці – сніговою краплею або зірочкою. Чехи ж називають сніжинкою, а німці – сніговим дзвіночком. Ми ж називаємо дуже просто підсніжником. Взагалі таке весняне свято прийшло до нас із Англії і було встановлено в 1984 році. А оскільки в цій країні підсніжники зацвітають всередині квітня, то відповідно свято відзначається саме зараз, на початку весни і таких теплих, погожих днів. Так, ну в Англії до підсніжників взагалі ставляться з таким особливою повагою і піклуванням. Мабуть, це пов'язано з тим, що ці квіточки, вони висаджені навколо будинку, і вони захищають оселю від злих духів і вселяють надію на світле майбутнє. Ось так, таке повір'я існує в Англії. Ну, власне, у нас також в Україні дуже цінують підсніжник, і ось до нас незабаром завітають гості, котрі вже 17 років поспіль охороняють підсніжники, такі плантації, можу сказати, у холодному яру. Все це ви дізнаєтеся згодом, тож залишайтеся з нами. А я б хотіла повідомити, що уявіть собі, Вікторія, я не знаю, чи ти знала ось такий факт, про те, що налічують 20 видів ось цих підсніжників. Уяви собі. Насправді, я думала, що тільки існує один білий, вид. Так? Я тобі скажу про те, що найпопулярніший саме ось він, такий білий підсніжник, проте є ще візантійський, грецький та кавказький, уяви собі. Всі вони різні за кольором і ароматом, але
Незважаючи на це, все рівно люди обожнюють саме ось цю квіточку. Ти знаєш, я її теж дуже-дуже люблю. Ну і напевно ви знаєте, що нині підсніжники занесені до Червоної книги України як зникаючий вид. На жаль, тому якщо ви побачили цю квіточку, не зривайте їх, аби в майбутньому ми продовжували милуватися цією красою, тому що вони насправді такі тендітні, гарні. Так, дозволяємо вам фотографувати обов'язково їх, або поділитися цією красою з іншими. Що ж, як і обіцяла, далі поговоримо іще про підсніжник. Ну а чим 19 квітня ще відомий в історії, ось це знає наша колега Тетяна Зозуля, тож їй передаємо слово. Цей день запам'ятався такими подіями. 1850-й Англія і США підписали договір про спільне будівництво Панамського каналу. 1917-й у Києві відбувся Всеукраїнський національний конгрес, перший представницький форум українського руху, який перетворив Українську центральну раду з Київської на загальну українську організацію. 1923-й – заснування Черкаської музичної школи номер 1 імені Миколи Глисенка. 1967-й члени групи «Бітлз» підписали контракт, яким зобов'язалися не залишати групу протягом 10 років. 1971-й СРСР запустив першу у світі космічну станцію «Салют-1». 1971-й на Волзькому автомобільному заводі у Тольятті зібрано перші 6 автомобілів ВАЗ-2101. 1987-й на каналі Fox відбулась прем'єра першої серії про життя сімейки Сімпсонів. 1999-й у Берліні відбулось офіційне відкриття Рейхстагу як нового місця засідань парламенту Об'єднаної Німеччини. 2000-й рік у Центральній Румунії відкрите найбільше в Європі родовище золота. 2005-й Бенедикт XVI став 265-м папою римським. Цього дня народилися 1483-й Паоло Джовіо, італійський вчений, придворний лікар римських пап, історик, географ та колекціонер. 1801-й Густав Фехнер, німецький фізик, філософ та засновник психофізики. 1834-й Оле Евінруде, норвезький винахідник першого у світі морського двигуна внутрішнього згорання. 1900-й Олександр Птушко, український кінорежисер, сценарист та художник, один із засновників радянського об'ємного мультфільму, пізніше перейшов до постановки комбінованих ігрових фільмів. 1902-й Веніамін Каверін, визначний радянський письменник, автор роману «Два капітани», що ліг в основу відомого мюзиклу «Норд-Ост». 1903-й Еліот Несс, американський юрист, який зумів посадити у в'язницю Аль Капоне. 1910-й Марко Бараболя, український письменник-сатирик, королем закарпатського гумору, назвали вже його сучасники. 1912-й Глен Сіборг, американський хімік-ядерник, який відкрив плутоній. 1919-й Олександр Сегаль, український балетмейстер, з 1980 року головний балетмейстер Київського театру оперети. 1935-й Дадлі Мур, американський актор-комік. 1942-й Алан Прайс, англійський рок-музикант та співак. 1946-й Тім Керрі, американський кіноактор. 1953-й Сара Семіоні, італійська легкоатлетка, олімпійська чемпіонка в стрибках у висоту. 1968-й Ешлі Джад, американська актриса. 1972-й Рівалдо, бразильський футболіст, напівзахисник Барселони, власник золотого м'яча 1999 року. 1979-й Дмитро Халаджі, український спортсмен, чемпіон України з пауерліфтингу, актор та автор двох рекордів, занесених до Книги рекордів Гіннеса. За православним календарем 19 квітня День Ангела відзначають Григорій, Павло, Севастян, Єремія та Яків.
Ось скільки цікавих подій сьогодні відбулося в історії, а також скільки людей талановитих народилося. Що ж, ну, наша ранкова програма триває. Вікторія, є в мене до тебе таке цікаве запитання. От я знаю, що ти вела в хаті хвостаті, тепер ти разом з нами, зранку прокидаєшся вже. А скажи, будь ласка, як часто ти відвідувала зоопарк? Насправді дуже часто, ну раз у місяць це точно. Буває і бувало і два рази на місяць. Ти знаєш, мені там дуже подобається, ну тому що тварини не можуть не подобатися. А і буквально нещодавно я теж була у зоопарку, там ведмеді вже проснулися від зимової сплячки. Нарешті вони теж разом з нами зустрічають весну. Так, ви знаєте, дуже приємно. Ось ви пам'ятаєте, влітку був час, коли зоопарк відкрили, зробили там ремонт, і такий був бум, просто неймовірний. Відкриваєш соціальні мережі і постійно бачиш там, що люди йдуть туди, фотографуються. І знаєте, цього року знову відбувається ця ж ситуація. Тому що дуже приємно, що люди приходять до зоопарку, дивляться звірів. А ще найцікавіше, коли разом із дітьми йдуть, щоб дітки обов'язково знайомилися із тваринами. Вікторія, ну я не даремно тобі поставила це запитання про зоопарк, тому що зраночку вирішила ось буквально під час ефіру промоніторити, що все ж таки цікавого може відбутися у нашому місті найближчим часом. І ось забігла я на прочерк і прочитала таку інформацію про те, що з'явиться кольорова інсталяція та особлива зебра поблизу Черкаського зоопарку. Ось ви можете побачити такого хамелеончика. А для того, аби люди не забували про зоопарк, для того, аби вони, це буде по вулиці 30-річчя Перемоги. Ось коли ви будете їхати відповідно на роботу чи там у своїх якихось певних думках, ви побачите цього хамелеончика і подумаєте, а непогано було б мені сходити на вихідних до зоопарку. Ось таке своєрідне нагадування. Ну, я думаю, що це така своєрідна і реклама. Ну, а ще, окрім хамелеончика, тут планують зробити особливу зебру. Чим же ж вона особлива, запитаєте ви? Так це тим, що от буде на ній такі лапки, які теж будуть нагадувати, що у Черкасах є зоопарк. До речі, один із найкращих в Україні, тому що тут і різноманіть, багато, велика кількість тварин, і доглядають за ними дуже добре. Так, я скажу про те, що Черкаський зоопарк, він один із найменших в Україні, але це не говорить про те, що він один із найгірших. Навпаки, там представлена така різноманітна палітра тварин, можна знайти будь-яких, завітати у тераріум, подивитися там на різноманітних плазунів. Там величезна кількість пернатих, також хижаків чимало. Тобто можна піти і знайомитися із тваринами. Вікторія, ну мені цікаво, все ж таки, ось така ідея тобі як? Подобається, не подобається? Ну, мені дуже подобається, я думаю, вона сподобається і нашим містянам, тому що коли ти будеш йти по такій зебрі, буде цікавіше, ніж коли ти будеш йти просто по білих полосочках. Життя стає веселіше. Так. А я думаю про те, що потрібно підказати ідею і встановити не лише ось таких хамелеончиків, мені здається, всіх можливих тварин, які є в зоопарку, поробити такі спеціальні фігурки і розвісити просто по всьому місту. Тому що якщо раптом є категорія людей, які не переїздять через вулицю 30-річчя, Перемоги, а там десь в центрі рухається, так, або на 700-річчя, або там на Хімселищі, то щоб вони постійно пам'ятали про зоопарк, що треба туди завітати. Галю, ну а більше про новини із Черкасії, Черкаської області знають наші колеги із відділу новин, тож ми передаємо їм слово. Доброго ранку, сьогодні 19 квітня, до вашої уваги новини. У Черкасах із цього тижня розпочинаються гідравлічні випробування магістральних та внутрішньоквартальних тепломереж. Їх проводять, аби убезпечити містян від небажаних поривів на теплотрасах. Про це повідомили у міськвиконкомі. Гаряча вода в кранах щезне не у всіх містян. Обов'язкове тестування мереж здійснюватиметься згідно із графіком по черзі у визначених мікрорайонах. Як повідомив директор департаменту житлово-комунального комплексу міськради Сергій Танюк, першими перевірку на міцність пройдуть котельні та насосні станції КП «Черкаситеплокомуненерго». Тож тимчасово орієнтовно на тиждень буде відсутнє гаряче водопостачання у житлових будинках, які отримують тепло від цих котелень. Загалом впродовж теплої пори року буде 4 етапи випробувань. Останній має бути завершений до 9 вересня, але терміни можуть коригуватися.
Вибиті вікна, розтрощені двері та безлад посеред подвір'я. Такий вигляд нині має колишній дитячий садочок номер 26 у Черкасах. Заклад не працює понад 20 років. Певний час приміщення здавали в оренду, але утім з 2012 року будівля пустує. Нині вона руйнується, жителі довколишніх будинків кажуть, у покинутих приміщеннях часто збираються компанії, порушують громадський порядок. Чи можливо навести лад у колишньому дитсадку, з'ясовувала Ольга Гуржій. Черкащанка Галина Петриченко майже щодня ходить повз колишній дитячий садок номер 26 у районі Бидгоської. З її слів, безлад тут вже кілька років. Просто проходжу і думаю, Боже, і всім розказую, Боже, яка грязнота. Хіба ж можна оце таке перетворити, оце в наш час, і взагалі дітям не вистачає садик, я не знаю, може в місті вистачає їх. До того ж, додає жінка, поруч розташований діючий дитячий садок та житлові будинки. Біля закинутого подвір'я гуляють містяни, а діти граються посеред руїн. Дитсадочки закидані, постійно тут хлопчики б'ють вікна, бо що тут робиться, я не знаю. Подивіться, яке захолостя. Дитячий садочок не працює з 1996-го. Утім, у такому стані він перебуває останні кілька років. До того ж, за словами місцевих жителів, руйнують його самі ж компанії підлітків, які збираються тут ледь не щовечора. За словами черкасців, які мешкають у сусідніх будинках, вечорами вони бояться ходити біля закинутих будівель. Містяни розпивають там алкогольні напої і галасують. Опісля на подвір'ї закладу знаходять шприци. Днем не буває, вечором то частенько. Що вони роблять? Та тут переважно випивають. Навіть днем неприємно. Навіть день неприємно. Дуже неприбрана територія, якийсь притулок для безхатьків. Тут і шум, і крики допізна. Кожен день ходю, кожен бардак цей бачимо. Да, тому що ми тут хазяїна нема, а дітвора що хочуть, це роблять. Директор департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради Сергій Воронов розповідає, приміщення колишнього дитячого садка номер 26 перебуває на балансі міської загальноосвітньої школи номер 24. Раніше тут навчалися учні початкової ланки. З часом потреба в додаткових класах зникла і будівлю здали в оренду. Останні 5 років вона стоїть пусткою. Наразі коштів для її відновлення, власної потреби на сьогодні такої гострої не існує, тому ми будемо розглядати різні можливості, можливо, навіть для оренди чи для пошуку інвестору, якщо комусь цікаво, він може його взяти для відновлення і там власних потреб. Сергій Воронов додає, поки коштів на відбудову закладу не передбачено. Можливо, законсервуємо його краще для того, щоб був відсутній доступ для посторонніх осіб. Ольга Гуржій, Максим Шевченко. Новини. Шлюб за добу відтепер можна зареєструвати і в Умані. Це місто стало п'ятим населеним пунктом Черкащини, що приєднався до пілотного проєкту Міністерства юстиції України, повідомляє Головне управління територіальної юстиції у Черкаській області. Наразі в Умані вирішуються організаційні питання щодо надання нової послуги. До цього такий короткий проміжок часу узаконити свої взаємини пари могли у містах Черкаси, Сміла, Канів та у селі Білозір'я Черкаського району. Проект «Шлюб за добу» стартував у Черкасах торік у квітні. За рік новою послугою скористалися 359 пар черкащан. А на цьому у нас вся інформація. Наступний випуск новин о 8 годині. Тоді й побачимось. Дякую нашим колегам за підготовлений випуск новин. Я нагадаю вам, наші любі телеглядачі, що сьогодні відзначається Всесвітній день підсніжника. І ви знаєте, є така чудова традиція. Вже 17 років поспіль студенти, екологи та біологи із Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького щоразу вирушають до Холодного Яру для того, аби вберегти ось таку красу від браконьєрів. Власне, про таку акцію ми і поговоримо сьогодні з нашими гостями. Доброго раночку! Знаєте, найперше хотілося б звернутися до вас, Олександра, аби ви розповіли взагалі про цей про підсніжник як про квітку. От ми, звичайні люди, знаємо тільки, що це така рослинка, квіточка, цвіте біленьким, та й все. Що ви можете ще додати про неї? Додати можна дуже багато. Це справді дуже цікава рослина. Квітує вона навесні так рано,
Ну, що вона намагається перехитрити те, що є, ну, нехай не природу, але ліс. Вона дуже любить світло. І з одного боку вона теоретично могла б на відкритих ділянках рости, але з іншого боку вона любить вологу і потрібно рости в лісі. І от для того, щоб дерева не затіняли, і ці види, як і багато інших ефемероїдів, так званих ранноквітуючих видів, знайшли такий вихід. Вони вегетують і відквітовують ще доти, поки ліс не вкрився шатами своїми зеленими. Це також цікавий вид з тієї точки зору, що ну, цікавий і потрібний у лісі. Він користь значно приносить, в тому числі мурахам, тому що вони вживають там частинки насіння і переносять його. Ну і ще багато, і що не менше, це гарно. В Україні зростає три види підсніжника. Це підсніжник білосніжний або звичайний, який поширений, ну, так як Україну провести лінію горизонтально посередині, десь приблизно, то вся північна частина – це ареал підсніжника білосніжного, і по всій Черкаській області він є по лісах. Крім цього, є підсніжник Ельвеза, він у нас у південно-західній частині всього 2 місяці зростання. Невеличкий, це такий балкансько-чорноморсько-середземноморський вид. Ну і ще один – це підсніжник складчастий, який раніше вважався тільки кримським, його так і називали як синонім, бо знаходили тільки там. Ну і тепер його ми знайшли в Холодному Яру і охороняємо. Цей вид підсніжника досить рідкісний і трапляється він лише у Молдові, там 2 місяці зростання, в Румунії. В Туреччині досить таке величеньке місце на Кавказі, ну і в Україні 2 місяці я назвав. Всі види занесені до Червоної книги України і охороняються також міжнародними угодами різними. А чого виникає ось така потреба охороняти підсніжник? Тут дві основні причини. Перша – це збереження самих місць зростання, бо вони дуже специфічні і тому потрібно найперше зберігати ліси. Тобто природні місця зростання, звичайно, треба створювати там заповідні території, заказники, так і так далі. Ну і декілька їх вже створено. Але найбільша проблема останнім часом – це антропогенний вплив, вплив людини. І в 2002 році, коли нас туди запросили на цю акцію, ну, точніше, на місце охорони, ну, ми просто жахнулися, тому що значними кількостями їх виривали, викопували, виносили на продаж. Ну, тому їх потрібно охороняти, бо люди їдуть до лісу, ну, хто просто букетик собі нарвати, а хто на продаж. Ну, і це завдає дуже серйозної шкоди популяціям. Розкажіть, будь ласка, взагалі, як з'явилася така ось традиція про те, що студенти, я так розумію, десь квітень, так? Кінець березня? Коли переважно? Як? Буває навіть із середини лютого, буває ага. Із кінця березня, квітня. Тобто все залежить від конкретної угу. Весни. Ну, в цьому році трапилося, що протягом всього квітня, якщо я не помиляюсь. Це, мабуть, найпізніший час, коли ми приїхали за всі часи. Так. Як, власне, з'явилось? Я так зрозуміла, вас запросили, так? Так, це було в далекому 2002 році, тобто 17 років тому. До нас звернувся директор філіалу «Холодний Яр», історико-культурного заповідника «Чигирин» Богдан Легоняк. Бо він бачив, що цій популяції загрожує небезпека, він приїхав до нас і запитав, що з цим можна робити. Ну і ми разом прийняли рішення, що ми будемо організовувати таку акцію, такий виїзд. Основна задача, основна ідея була в тому, щоб не допустити зривання рослин на місці. Тому що по всій Україні екологи, біологи проводять такі рейди, ну, екоінспекція, наприклад, такі рейди проводять десь на базарах, десь на вулицях, шукають продавців рідкісних видів, ну і там тоді вже накладають штрафи. У нас ідея була в тому, щоб не допустити навіть зривання там, на місці. Це найкраще, звичайно, що можна було зробити, бо тоді точно рослини не пошкоджені, ми знаємо, що вони там ростуть, і так, таким чином популяції можна було зберегти. Ну, тоді це стало традицією. Зрозуміло. Дарино, мені цікаво взагалі, як відбувається весь процес охорони. Ось, де ви проживаєте? Тому що, я так розумію, протягом цілого місяця, так, ви проживаєте там. Розкажіть оці всі нюанси. Ну, саме, як відбувається охорона, це організовують, тобто викладачі спільно із історико-культурним
саме цим філіалом Чигирин. Ну, тобто відбувається організація, нам організовують будинок, в якому ми проживаємо. Ми там організовуємо собі певне харчування. І потім приїжджаємо на саме на базу, це в нас є база. Ми приїжджаємо туди, облаштовуємося, тобто, і потім уже кожного дня ми ходимо на точки, тобто у нас там є 5 точок, які ми охороняємо безпосередньо кожного дня зранку до вечора, потім ввечері ми приходимо вже на базу, і тобто відбувається так із дня в день. Ну, саме на точках ми розпалюємо багаття, звісно, ліс. І потім ми робимо постійні якби обхід територією, тобто в нас там є, наприклад, заказник, там є певна територія, також саме на заказнику ми огорожуємо цю територію стрічкою для того, щоб саме відвідувачі бачили нас, ну там, куди можна заходити, куди ні. Тобто ми робимо потім обхід територією, дивимося, чи немає там людей, які пошкоджують квіти, тобто проводимо також, ну якби таку роботу, говоримо зразу відразу відвідувачам, що там, будь ласка, не витоптуйте квіти, там фотографуйтеся перед стрічкою, не можна за неї заходити. Ну, тобто відбувається така робота. А якщо порушника побачили, бігаєте потім за ними з дубцями чи кричите їм руки геть від підсніжників? Ну, так, ми говоримо культурною мовою, говоримо, що не можна цього робити, пояснюємо, чому червонокнижний вид, тому що це навантаження саме йде на ґрунт, і потім це може призвести до саме зникнення цього виду. Ну, тобто ми пояснюємо людям, розуміють в основному. А яка група ось у вас студентів і викладачів? Скільки всього, яка команда? Ну, кожного разу заїзд. Так, ну, десь 2-3 заїзди, ну, десь 15-20 людей кожен заїзд. Є якісь обмеження, що це, наприклад, там тільки перший курс, чи тільки другий, чи хто хоче? Так, у нас з другого курсу нам дозволяють їхати, хоча ми вже хочемо з першого, зазвичай. Ну, а також випускники, екологи, біологи там також беруть безпосередню участь. Так, це дуже приємно, що випускники підтримують цю роботу і знаходять можливості проїхати хоч на день, хоч там на 2-3 дні. Бажання таке зберігається, так? Тому, так? З університету вже пішли, а підсніжника хочеться все ж таки охороняти. Так. Ян, чи подобається взагалі студентам вирушати саме і брати участь у такій акції? Звісно, подобається, тому що там ти, ну, по-перше, ти охороняєш підсніжники, ти робиш добру справу, а по-друге, ти просто відпочиваєш душею. Тому що ця вся природа, ця краса, вона просто неймовірна. І так само вже казали про випускників. Ми були в цьому році, випускники сиділи і рахували, вони вже 10-й рік поспіль приїжджають після випуску. Тобто вони знаходять час на день, на два, на три дні, хто скільки може, але обов'язково приїжджають. І ще дуже приємно те, що з кожним роком вони приводять з собою все нових і нових людей, які не обов'язково пов'язані з екологією чи з біологією, так як ми напряму. І ці люди також розуміють, ну, в чому основна суть нашої задачі. Вони підтримують нас, і, можливо, в когось є якісь нові враження, можливо, якісь методи допомоги. І всі дуже раді, всім дуже подобається. Ян, ось ви вже студентка 4-го курсу. Чи протягом ось цих 4 років ви рушали до Холодного Яру? Ну, на першому курсі нам ще не дозволяють їхати. На другому курсі я не їздила, але після того, як я поїхала на 3-му і на 4-му, я про це жалкую. Так, зрозуміло. А що взагалі можете сказати про зміну? Чи відбулося, чи помітили ви, наприклад, якусь таку тенденцію про те, що насправді ось така справа не проходить даремно і все ж таки вашими зусиллями вдається чогось досягти? Ну, безперечно, популяція загалом у холодноярських лісах, ну, в різних точках, звичайно, більше, краще, менше, але загалом можна сказати, що вона здорова і підсніжник почуває себе дуже добре. Ну, я промоніторила, знайшла про те, що площа складає 60 гектарів, так? А поясніть детальніше, де саме? Це якась спільна така загальна територія чи розкидана? Ні, це загалом, коли доплюсувати всі оці локалітети, які розкидані по лісі, то вийде десь приблизно така територія. Може, трошки більше. Є кілька ділянок, вони різні як за величиною, так і за самим станом цих локалітетів, тому що є де одиночні рослини, явно видно, що насінневе розмноження було десь, краще себе почуває і видно і вегетативне розмноження, прямо кущиками такими росте. Є окремі ділянки десь розміром 12-15 гектарів.
Тобто одна ділянка дуже значна, вона утворилася із з'єднання двох колись відокремлених. Ну, знову ж таки, ми вважаємо, що методи охорони своє дають. Найбільш відвідувана ділянка, вона так порівняно недалеко від дороги. Ну, багато людей зараз із сучасними технічними можливостями, там, GPS-мітками і так далі, вони знаходять все це або знайомих розпитують. Ну і тут найбільше рекреаційне навантаження, тому ми вимушені якось трошки обмежувати цей рух і просто ведемо, показуємо, де можна, де не можна йти за межами заказника, тому що там організований заказник Білосніжник, який охороняється законом. Ну і що дуже приємно, наприкінці минулого року обласна рада схвалила створення ще кількох нових заказників по Підсніжнику за нашим поданням, також наших випускників, які спільно працювали. Ми зробили наукове обґрунтування, і тепер вже в нас практично ці всі 60 гектарів, вони перебувають ще під більшою охороною. Крім того, що це охороняється Червоною книгою, вони також в складі заказників, тобто територія також охороняється. Зрозуміло. А Ян, чи можна сказати про те, що ось така справа допомагає не лише підсніжникам, але й студентам? Мені здається, що наскільки гуртується ваш інститут, наскільки у вас з'являється спільних тем, можливо, виникають якісь нові знайомства, дружба така справжня студентська, тому що у вас є там спільна справа, спільна мета. Ну, є й таке, тому що в інституті все-таки більше часу приділяється саме навчанню, і ти більшість часу перебуваєш саме зі своєю групою. А там ми кожного дня змінюємо точки дислокації, де ми охороняємо підсніжники, і, в принципі, буває, змінюється і сама команда на певну точку. Тому ми більше один з одним починаємо спілкуватися. Ввечері нас обов'язково об'єднує вогонь. Ми сідаємо біля костра, співаємо пісень. Це також вся дружня атмосфера. Ніколи не було ніяких нарікань на це. Всі завжди дуже раді і дуже дружньо вітаються один до одного. Класно. А скажіть, будь ласка, за вашими спостереженнями, Даша, чи багато взагалі відвідувачів? Тому що, ну, ось я, наприклад, працюю, можливо, є категорія людей, які собі, ну, тоді на початку ще подумали, а чого мені не поїхати до Холодного Яру подивитися на підсніжники? За вашими спостереженнями, чи багато черкасів приїздять туди? Ну, минулого року ми були саме в час, це було 8 березня, перед 8 березнем, тобто це був доволі великий такий наплив туристів, відвідувачів саме там за підрахунками деяких колег, саме по точці, можна сказати, що десь було близько 3000 в день могло бути туристів саме на одній точці, це заказник Білосніжний. В цьому році вже ми були, це було свято Великодня, і також було багато відвідувачів, оскільки тепла погода і саме краса цих квітів. Зрозуміло, що дуже багато людей іде, і в принципі також говорили про цифри тисячі, однієї тисячі більше людей саме за деякий там півдня саме Великодня. Ну, так. Це дуже багато, і що мене самого дивувало, що приїжджали там з Києва, хтось із Полтавської області, і навіть з Львівської області цього року приїжджали подивитися на це. Класно. Олександра, в мене до вас запитання. Дивіться, це класно, що у вас є студенти, є викладачі, які підтримують цю ініціативу, які їздять туди, але, на вашу думку, все ж таки, ось, наприклад, у парку, так, чи повинна бути ще, там, не знаю, зі сторони влади якась, ну, з якихось охоронних служб якась увага до підсніжників, якщо, наприклад, не враховувати те, що студенти і викладачі постійно охороняють? Так, звичайно. Тут власними силами іноді дуже важко обходитись. Мені надзвичайно приємно, що періодично до нас долучаються небайдужі. От, наприклад, у нас є агрофірма «Агросенс Груп», яка допомагає вже кілька років продуктами. Тобто вони самі привозять все, нам дають те, що потрібно, там крупи, якісь там і макарони і так далі. Дуже приємно, що представники Кам'янського лісового господарства допомагають, наприклад, там пальним. І беруть таким чином участь в акції. Але маю сказати, що таке все зростаюче рекреаційне навантаження, воно потребує постійного перебування там і зовсім іншого рівня охорони. Тому я вважаю, що ота ідея створення Національного природного парку у Холодному Яру, вона в тому числі дуже сильно допомогла би підсніжникам.
Тому що така структура, вона займається не лише охороною, тобто це їхні прямі обов'язки охороняти, охоронні там стовпчики розставляти, десь там щось відмежовувати, потоки туристів, але, звичайно, що і організація туризму. Тобто це всякі місця відпочинку, десь там десь лавочки якісь, десь сітки якісь, ну і так далі. Тобто все це воно організовано має бути, і Національний парк має це робити в силу своїх обов'язків. Тому я вважаю, що для області це був би ну просто шикарний варіант для і підняття іміджу, і для економічного зростання, бо на цьому зароблятимуть, звичайно, місцеві мешканці значною мірою, бо це нові робочі місця і можливість там торгувати там надлишком продукції там сільськогосподарські. Можливо, хто вміє щось виробляти, можливо, десь привозив би і хтось вміє виробляти, хтось продавав би там чай, кава, пиріжки, печиво. Це все входить у плюси від створення такого. Тому я думаю, що просто потрібно розвиватися, треба дивитися на майбутнє, на декілька кроків вперед, і тоді, звичайно, що виграють всі. Ну, сподіваємося, що ця ідея реалізується. Будемо вірити. Дякуємо вам за те, що завітали до нас на гостину, за те, що розповіли про таку класну традицію. Дякуємо, що ви охороняєте таку красу природи. Спасибі вам. Дякуємо вам. Дякую. Що ж, любі телеглядачі, а наша колега перейнялася з такою природничою темою, тож далі пропоную подивитися її сюжет. Зелений туризм відкриває безліч нових можливостей. Містяни вирушають у села або ж хутори, аби пожити зовсім іншим життям. Краса сільських пейзажів, озер, також відсутність галасливої метушні і взагалі міста – все це оздоровлює людей, а також робить їх духовно багатими і фізично здоровими. Тож ми пропонуємо вам відпочити разом з нами у селі Зелена Діброва Городищенського району, куди ми сьогодні і завітали. За легендою, назва села походить від глибокого яру, вздовж якого росли могутні дуби, а яром текла глибока річка. І чумаки, які їздили в Кремпосіль, часто зупинялись тут на відпочинок. Вони, за легендою, і дали назву селу. Так це чи ні, але своєю поетичною назвою Зелена Діброва завдячує лісам, які її оточують. Відчуття просто переповнюють тебе, коли розумієш, що саме цією дорогою ходив Тарас Шевченко до своєї сестри Катерини Красицької, яка проживала у Зеленій Діброві. І як ми знаємо, вона саме йому заміняла і матір, і сестру, і подругу, і вірного друга. Вона старша на 10 років, стала йому і мамою, і няною, і порадницею. Маючи свою багатодітну родину, вона завжди знаходила час для Тараса, і голову помиє, і сорочку випере, і нагодує, і втішить добрим словом. А він цей час допомагав їй глядіти своїх племінників. А неподалік від пам'ятного знака розташована могила Катерини Красицької. Це місце має відвідати кожен гість Зеленої Діброви. Дуже часто сюди приїжджають гості, всі туристи. Це обов'язково відвідують могилу Катерини. Тут колись до цієї могили приїжджала навіть Леся Українка з Дмитром Красицьким, відвідувала. В цей час вона вишивала рушник, який зараз знаходиться у світлиці Тараса Шевченка на Тарасовій горі. В Зеленодібрівському лісі ви побачите могутній, козачий, або ще як його називають, циганський дуб, якому вже понад 600 років і має свою досить цікаву легенду. Притулившись до нього, ви відчуєте неймовірний заряд енергії. А неподалік у лісі можна побачити міст, будівництво якого розпочалось ще до Першої світової війни, але так і не завершилось. Цікаво знати чому? Приїжджайте сюди і вам відкриють таємницю місцеві екскурсоводи. Вирватись хоча б на пару тижнів із гасливого міста, пожити у злагоді з зеленодібрівською природою, потихати свіжим повітрям, похарчуватись тільки натуральними та свіжими продуктами, попити джерельної води та парного молока для багатьох містян – це є дійсно раєм на землі.
Саме за цим і вирушають у село. Адже тут все своє, натуральне, корисне і свіже. І нехай на яблуці або ж груші немає надпису «без ГМО», ви дійсно знаєте, що це натуральний продукт і його можна вживати усім. Так, наприклад, як це зроблю зараз я. Смак просто неперевершений. Не такий, як в магазині. Він дійсно свій і це дійсно радує. Спекотного літнього дня можна відпочити в затишній альтанці, випивши чаю із свіжо зірваної холодної м'яти та погойдатись на гойдалці або ж в гамаку. Щоб ваш відпочинок якось урізноманітнити, пропонуємо сходити на рибалку, покататись на човні, пожити у вагончику біля ставка, зробити велопрогулянку, прогулятись на конях, зібрати лікарські трави, а в сезон запастись грибами. Власне, нам пощастило відкрити для себе усі принади та красоти зеленодібрівської природи. Ставки ваблять своїм спокоєм, хочеться лиш ніжитись на сонці, плюпатись водичкою та ні про що не думати. В свою чергу, ми не змогли втриматись від бажання допомогти зеленодібрівцю Юрію Торчанову та під чітким його керівництвом поскладали сіно. За що він дозволив осідлати його помічницю Зірку і отримати насолоду від прогулянки на коні. Враження не передати словами. Це так, як в дитинстві в парку разом з батьками. Але тут є справжня Зірка. Тому, дівчата, не потрібно шукати свого принца десь за кордоном. Адже білий кінь є, принц знайдеться. Обов'язково завітайте в Зелену Діброву. Що ж, відразу захотілося поїхати в Зелену Діброву. Наша колега побувала там влітку. От, але ще такі приємні, теплі спогади залишилися. Так, Вікторе, ти знаєш, ми вже, я тобі скажу, за крок до такого теплого часу, коли вже можна буде насправді рвати ті яблука, їсти їх. Ну що ж, я хочу повернутися до теми підсніжників. І ось до нас завітали гості, і ми з Вікторією промоніторили, забігли до декана. Саме природничих, зараз вам точніше скажу, директора науково-навчального інституту природничих наук Черкаського національного, і він звітується про цьогорічну акцію у Холодному Яру і каже про те, що завдяки тому, що 17 років поспіль вони постійно їздили до Холодного Яру, то збільшилася кількість відвідувачів до 5 тисяч, це за час вихідних. Тобто можна сказати про те, що популяризувалася саме ось ця окраїна, коли можна уже приїжджати, дивитися на підсніжники і найголовніше не топтати їх, а ось зберігати. А також він розкриває те, що є категорія людей, яка приїздить туди не просто подивитися на підсніжники, а пофотографувати і сказати про те, що типу я також долучився до захисту підсніжників, хоча насправді вони просто там були. Ну, це українці, так? У них там, можливо, фотосесія була, а сказали, що охороняли. Так, ну, а найголовніше – це те, що площа все ж таки зростань поступово збільшується. Ми чули, що десь 60 гектарів уже, і це, звісно, приємно. Так, ну що ж, більше про події з Черкас і Черкаської області знають наші колеги із відділу новин, тож ми передаємо їм слово. Доброго ранку. Сьогодні, 19 квітня, до вашої уваги новини. У Черкасах перейменують 8 вулиць та провулок. Виконавчий комітет Черкаської міськради одноголосно проголосував за зміни. Можайського стане вулицею Степана Бандери, Пацаєва Петра Дорошенка, а Волкова – Івана Мазепи. Не усі містяни готові до перейменувань і проти оновлених назв. Натомість члени топонімічної комісії запевняють, жодних незручностей жителям міста перейменування вулиць не завдасть. Тему продовжить Ірина Філенко. Неужели у нас нікуди деньги дівати? Невже у нас нема куди дівати гроші? Дитячі садки, дитячі поліклініки. А це ж не 5 копійок буде, це ж мільйони.
перейменування табличок, заміна табличок, точніше, вона закладена в комунальні послуги кожної людини, ви навіть цього не помічаєте і платите за це. Все. Чи ви знаєте, що ця вулиця Волкова стане вулицею Івана Мазепи? А хто це так вирішив? Вирішили так в міськвиконкомі. Ага, їм більше нема що робити. Хай краще думають, щоб краще дороги були, щоб поліклініки очередей не було. Розумієте? Волкова, це ж був космонавт. Ну навіщо? Ну не можна міняти історію. Волков – це один із трьох космонавтів, який загинув в 1971 році з невдалого польоту, так як і Добровольський, Пацаєв. Очевидно, ну на мій погляд, ні Пацаєв, ні Волков, ні Добровольський, вони не здогадувались про існування там Черкас, ніколи тут не були, от, не зробили конкретного внеску в розвиток міста Черкаси чи Черкащини. Громадські слухання щодо перейменування восьми вулиць у Черкасах відбулися у липні та серпні минулого року, а нові назви з'являться на фасадах будівель відразу, як проект рішення ухвалять на сесії міської ради. Член топонімічної комісії Сергій Шамара додає, на громадян, які проживають на цих вулицях, зміни не вплинуть. Для громадян це не має ніякого значення в тому плані, що треба бігти, міняти паспорт, міняти прописку, міняти там установчі документи на житло, там спадщину не можуть вступити. Вся ця дурня, яку розказують. Голова топонімічної комісії Ігор Коломоєць говорить, найбільші суперечки щодо нових назв були навколо вулиць Добровольського, Пацаєва та Можайського. Останню планують перейменувати на вулицю імені Степана Бандери. Що стосується шановного, мабуть, вулиці Можайської, тому що ця людина, якщо ви зайдете в Вікіпедію і почитаєте її історичні, піднімете факти, ну, людина, яка практично жила на Україні в Подільській губернії, там його російський суд за зґвалтування дівчини, і він втік на Далекий Схід, і потім, вибачте, чомусь назвали у нас вулицю, якій людина не має взагалі відношення до міста Черкас. Повірте, там своя внутрішня дискусія, де експерти в цьому розбираються. Коли що це починається, га-га-га-га, фейсбуки там або на вулиці, все люди одне і те ж саме городять вулиці, дороги там зробіть, не перейменовуйте вулиці. Ну це просто несерйозно. Майте повагу до тих людей, от, зокрема до топонімічної комісії, яка на громадських засадах відривається від своїх робіт, ідеї робиться. У планах топонімічної комісії перейменувати ще кілька провулків у Черкасах, які підпадають під закон про декомунізацію. Серед них провулок Невського, Космодем'янської та Матросова. Я жила на вулиці Горького, а зараз вона Ільєнка. А як ви ставитесь до такого перейменування? Я взагалі ставлюся негативно до деяких перейменувань вулиць. Леніна, понятно. Це таке. Навіщо Ватутіна, який був командуючим українським фронтом, було перейменовувати. Цього я не розумію. Потім героїв Сталінграда. Це історія, Сталінградська битва, вона була. Історію нікуди не викинути. А як от взагалі ставитись до перейменування вулиць? Там мені, в принципі, те, що вони будуть перейменовані, зовсім не міняє нічого, ніякої суті. Ірина Філенко, Томас Грозія. Новини. Біля Черкаського зоопарку з'явиться кольорова інсталяція та особлива зебра, інформують у міськраді Черкас. Встановлення такого елементу благоустрою на електроопорі по вулиці 30-річчя Перемоги поблизу Черкаського зоопарку погодили члени виконавчого комітету. Крім цього, на проїжджій частині у районі пішохідного переходу буде особливий чином виділено зебру. Облаштують усе це коштом міської скарбниці. Відповідний проект рішення підготували в рамках програми соціально-економічного і культурного розвитку міста Черкаси на період з 2017 по 2019 роки. Згодом елемент благоустрою передадуть на баланс Черкаського міського зоологічного парку, який і буде утримувати його. Сьогодні о 15-й годині у Черкаській обласній філармонії відбудеться презентація збірки та фотоматеріалів під назвою «Пам'ять серця». Книга присвячена черкасцям, які загинули в зоні АТО. У заході візьмуть участь рідні загиблих бійців, представники влади, волонтерські та громадські організації, військовослужбовці та добровольці. Організатори запрошують відвідати презентацію книги усіх охочих. А за мить мої колеги Галина та Вікторія даруватимуть вам гарний настрій. Наступний випуск новин о 8:30. Побачимось.
Дякуємо нашим колегам за підготовлений випуск новин. Від сьогодні розпочинає діяти рубрика «Батьківський чат», у якій ми будемо обговорювати теми, котрі цікавлять батьків, школярів та вчителів. І сьогодні вирішили поговорити на таку тему – це власні кошти для школярів початкової школи, початкових класів. Розкрити нам цю тему детальніше допоможе Тетяна Щур, це вчитель початкових класів загальноосвітньої школи номер 2, Наталія Товстопять, мама учениці, котра навчається у 2 класі, і Вікторія Гуро, психолог. Доброго раночку вам усім. Доброго ранку. Доброго раночку. Пані Наталі, от ваша донька, вона школярка, вона відвідує 2 клас. От скільки коштів кишенькових, так, от коштів ви даєте їй? Ми стараємося кожен день гроші не давати. С вечера подготовить то, что ей нужно для перекуса, булочка, сок, яблочко, чтобы она это взяла с собой, не тратила время на перемене в очередь в столовую. Если она действительно что-то хочет приобрести в школе, мы оговариваем, нужна ли ей действительно ли эта покупка, вплоть там эти наклейки, татуировки, игрушки, действительно ли они необходимы. Если она все-таки убедит нас, что это нужная очень вещь, мы даем деньги, стараемся давать где-то в пределах 20 гривен. Большую сумму не даем для того, чтобы элементарно, если ребенок потеряет деньги, чтобы меньше было расстройства, потому что она очень сильно расстроится, что покупка не завершилась, деньги потерялись, и будет очень много как бы печаль, беда. Вот, поэтому стараемся 20 гривен. По поводу того, как она сделала эту покупку, можем просто спросить, как все прошло, получилось, не получилось, очередь была большая и тому подобное. Отчета о деньгах мы не просим, потому что покупка была оговорена. В принципі, обходимося так. Ну, зараз вона у вас в 2 класі, да. Коли ви вже плануєте їй давати гроші, щоб вона вже самостійно вирішувала, значить, чи витрачати? Свої гроші у неї є і зараз, але вона їх не тратить безконтрольно. У нас є з нею, як вона любить називати це, дівочий день, коли ми вдвоєм з мамою йдемо куди-то, либо на шопінг, либо в кафе, либо в якусь біжутерію покупати. Там вона розраховується своїми гроші за те, що їй подобалось. Но так, чтобы она эти деньги взяла в школу и бесконтрольно тратила, такого нет. Я думаю, что уже карманные деньги как таковые мы будем давать, наверное, после того, как она закончит все-таки младшую школу и перейдет в более старшую школу, чтобы эти все траты были более осознанны. Сейчас мы ее приучаем таким мелким тратам, но, я же говорю, мы оговариваем и смотрим нужность этой покупки. Ну, ми знаємо про те, що це у вас молодша донька і є у вас старший син. Так. От йому ви коли почали давати кишенькові гроші? От уже свої гроші такі, що кармани у нього почали з'являтися в класі, мабуть, з 5-го. Такі, що в школу, да, потрібно і на обід, і там на проїзд, і на то, це вже класу з 5-го. Потому что со школы ехать такой необходимости нет, идут пешком, школа, благо, находится рядом, поэтому уже когда пошли тренировки и такое, все, вот туда давали деньги на проезд, на какой-то перекус, это уже класс 4-5 класс, вот так вот. До этого такой необходимости не возникало. Зрозуміло. Пані Тетяно, от скажіть, за вашими такими вчительськими, да, скажімо, спостереженнями, на що діти переважно витрачають кошенькові гроші? Ну, до речі, дійсно зауважу, що не всі мають кишенькові гроші, але у декого з дітей вони є. Я думаю, що кожен хотів би їх мати з дітей, ну, але думки батьків все-таки розділяються з цього приводу. Одні вважають, що дитина харчується в школі безкоштовно в початкових класах, навіщо ці зайві трати, а все необхідне батьки їй купують для школи. Ну і є батьки, які не заперечують проти того, щоб дитина вже самостійно робила невеликі покупки. Тому гроші дають різні суми. Це залежить і від віку дітей, чим менше, тим менша сума. Це залежить від витрат. Якщо це тільки перекус якийсь, то це одна сума. Якщо це і проїзд, звичайно, сума збільшується. Ну і від фінансових статків теж залежить, батьківських. Ну, в середньому це 5-20 гривень. Це може бути щодня, це може бути інколи, це може бути взагалі зрідка. Ну, от така сума. А на що діти витрачають? Витрачають переважно у шкільній їдальні, буфеті саме, тому що обід їм забезпечують. Що це? Те, що смачніше, на думку дитини. Якась ароматна булочка, снеки, печиво, цукерочка, сік,
Ну, ще якийсь там напій, водичка мінеральна. Ну, а буває таке, наприклад, якісь непотрібні речі купують, не діти? У нас в школі просто немає де купити непотрібні речі. Я думаю, що по дорозі додому вони можуть зайти десь в магазин, якийсь кіоск, і нарешту щось придбати. Ну, там залишається, як правило, небагато. Ну, все якщо цікаво, вже придбали в школі. Ну, є діти, які можуть робити заощадження невеличкі. Якщо залишається решта, там гривня, дві, це рідко трапляється, але трапляється. Діти можуть накопичити трішки, а потім купити якийсь блокнотик, купити заколку, машинку. А навіть є такі, що роблять подарунки своїм батькам до свята. І заощаджень власних, так. Нічого собі. Ну, я знаю, також співпрацюю з дітьми, так ось вони полюбляють купувати оці різноманітні жувачки, такі цукерки, шипучки або щось типу того. Ну, на мою думку, це взагалі не потрібні речі, але для дитини це, можливо, свято. Вікторія, ну от ми запросили вас як психолога для того, аби ви послухали ось таку картину, яка зараз є у школах, і сказали все ж таки, як правильно потрібно робити. Чи потрібно дитину ще з маличку привчати на те, що вони повинні мати власні кошти і що вони мають відповідати за ці гроші? Звісно, ну наскільки тут картина ідеальна просто, да, це так має бути. І хотілося б, щоб у кожній родині була довіра до дитини і плавно батьки навчали оці фінансової грамотності. І з 3-4 років це вже можна робити. Ніхто не забороняє розповідати, звідки беруться кошти, що вони не просто собі, ну де мама кошти бере, в банкоматі, да, або вони просто з'являються в неї в гаманці і все. Я захотів, і мама мені придбала там щось. Ні, дитина мусить знати, а хто їй про це має сказати? Звісно, тато, мама, бабуся, дідусь, вчителі у школі. Дуже добре, що зараз є по програмі, я не знаю, чи у початковій школі є економіка, бо у моїх дітей у нас додатковий предмет був економіка, в нас були прямо такі книжечки. Я чесно не знаю, хто там видавництво чи є, от, але мені особисто, дорослій людині, було цікаво читати, бо нам такого в школі ніхто не розповідав. Як можна робити заощадження, що таке інвестиція, банківську систему цю всю. Благо, на зараз банки наші, вони всі мають, в принципі, школу для дітей. От, і я особисто сама була задіяна у такому дитячому процесі пізнання і розвитку фінансової грамотності. Ми планували запрошувати фінансистів, фінансових консультантів для того, щоб вони розповідали дітям про те, що таке гроші, як з ними треба поводитися. От. Ну і, звісно, класно, якщо дитина знає цю інформацію, то було би добре, щоб таку ж саму інформацію отримувала і мама з татом. Щоб напрямок розвитку виховання був однаковий, а не так, що мама сказала ні, а нам тьотя Свята сказала, що треба так робити. От, або якщо говорить там про якусь літературу, або певні журнали, певні статті, фінансова грамотність для малюків чи для підлітків, то там чіткі правила є встановлені. І класно, якщо в родині і тато, і мама, і бабуся, і дідусь разом з дітьми, вони цими правилами керуються. От. І якщо ми, батьки, дорослі, хочемо виховати у дитині впевненість в собі, хочемо навчити її самостійності, то наша задача починати довіряти, і чим раніше ми це почнемо робити, тим краще. Бо ми знаємо, що вчимося ми всі на своїх власних помилках, і якщо дитина до 10 років не загубила 2-3 рази якісь кишенькові гроші, то це не значить, що вона їх не буде губити у дорослому житті. Але оцей стрес краще переживати в дитині. Бо поруч є мама і тато, які скажуть, та, це така дрібниця, знаєш, скільки я в своєму житті загубив гаманців, коштів, а скільки я знайшов. Да, дуже важливо переключати увагу з негативу у позитив, бо для дитини втрата навіть тих 10 гривень – це є боляче, бо вона хотіла, вона розраховувала, вона очікувала отримати оту насолоду від тієї ж самої жуйки, яку, можливо, мама там не дозволяє купувати. Але тут теж рівень довіри треба фільтрувати, перевіряти. От. Але привчати треба чим раніше, тим краще. Гратися разом до 10 років, все через гру, і ефект буде неймовірно колосальним, позитивним і приємним і для дітей, і для батьків.
Так, ну я пам'ятаю своє дитинство, я завжди зі школи йшла і купувала там чіпси, сухарики, ну і решта такого не потрібно. Те, чого не можна, так? Так, те, чого не можна, шкідливі. От мене мама завжди сварила, чи можна сварити от дитину за те, що вона витрачає ці кишенькові гроші на якісь шкідливі, непотрібні речі? Запитаю тебе, чи тобі допомогло те, що тебе мама сварила, чи ти перестала купувати ті непотрібні речі? Да, є правило «не можна», є правило «можна». Ти можеш це купити, але ти повинна знати користь від цього і шкоду. Якщо дитина розуміє, що від цього буде користь, то, звісно, і ще й мама дозволила, звісно, вона може придбати. Але коли предмет стає нам доступним, він втрачає свою цінність, свою, і дитина перестає цікавитися цим всім. От, бо та, ну, наша вже не треба, вже не цікаво, бо мама дозволила. От, ти можеш спробувати просто, це так само, та сама гра, ті самі експерименти, спробувати дозволити те, що раніше не дозволялося, але бути поруч. Якщо тобі раптом стане кепсько, я розумію мам, бо там серцевий напад, нервозність, неврози, і це все загострюється, бо ми ж переживаємо, потім же нам, мамам, буде погано, нам, батькам, буде кепсько, бо ми будемо відкачувати дитину від інтоксикації якоїсь, да, від токсичних продуктів тих. Але дитина все одно це спробує. Як би ми її не закривали, не консервували у банку, вона все одно піде і зробиться. Якщо не з мамою, не з татом, то і з кимось з однокласників, і з друзів. Однозначно. Якщо це не сталося в 6 років, то це станеться в 10. Чим більше ми будемо забороняти дитині і не пояснювати, чого не можна конкретно, чого не можна пальці у розетку стромляти. Ну, всі знають, чого не можна. І не стромляють. Тобто ми можемо зробити такий висновок про те, що пані Наталія, у неї просто ідеальний спосіб так вирішення цієї проблеми. Тобто, по суті, гроші дають, але попередньо мають обговорити, так? І потім ми можемо запитати у дитини, чи вдалося, чи не вдалося їй придбати те, що вона хотіла. Тобто, по суті, не наче гроші і даються, і не наче вони і не даються. Вони так? Вони даються в обмеженій кількості, в необхідній кількості, яка потрібна дитині у даному віці. От. Звісно, якщо там буде вже 10, 12, 13, 14 років, дитини виростуть бажання, і це є нормально, їй більше, можливо, там хотітиметься, вона собі буде ставити цілі, збирати, накопичувати, заощаджувати, да? Не економити, а заощаджувати, правильним словом замінюємо, для чогось. У мене ціль, я хочу придбати на книжковому фестивалі, наприклад, якусь цікаву книжку. От. І, а де взяти кошти? Треба подумати, як ти можеш це зробити. Звісно, якщо сьогодні на сьогодні, то тут тільки хто може допомогти, бабуся, дідусь, або десь там захована, да, заначка, як батьківська таке слово. От. Але гроші все одно потрібно буде давати. Як би ми не хотіли їх притримати біля себе, бо дитина може їх витратити якось не в тому руслі. Але якщо ми хочемо, щоб дитина стала успішною, а це успіх що таке? Це дія, це розвиток, це постійний рух і постійне досягнення цілей. Як навчити дитину ставити цілі? Прекрасно, у нас є жіночі дні, і в цей жіночий день, дівчачий, ми можемо витратити твої власні кошти на той предмет, який тобі сподобається. На це може бути заколка, кохтинка. Бижутерія, да. Це, ну, дуже класно такі моменти робити. І тоді дитина чітко розуміє, для чого вона збирає ці кошти. Можна збирати у копілку, але якщо немає цілі, для чого ти збираєш? Це, ну, треба потім мотивація. Буде мотивація, потім буде пуста трата цих грошей. От. Бо хтось там щось купив, і я теж хочу відчути оті емоції, оті почуття пережити, які відчуває людина, яка купує якийсь там предмет, про який вона мріяла досить довго. Ми всі любимо переживати такі ж подібні емоції, бо думаємо, що для нас це теж буде класно, кайфово так. А може цього не статися? Скоріше за все, якщо немає цілі, немає мотивації, немає отого телефона на баночці, там, де гроші збираються, да? Або немає там якихось босоніжок, чи кохтинки, чи блокнота того ж самого, то, відповідно, насолоди цієї не буде. Зрозуміло. Ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нас на гостину, за те, що розповіли взагалі про механізм давання грошей учням початкової школи. І я думаю, що ми допомогли нашим телеглядачам, якщо раптом мами собі ставили запитання, у них була така дилема або така певна проблема. Сподіваємося, що ми допомогли її вирішити завдяки нашим гостям. Дякуємо за те, що прийшли до нас на гостину. Дякуємо вам за спілкування. А темою дитячого виховання перейнялася і наша колега, тож ми передаємо їй слово. We'll be right back.
Ми знаходимось у Тернівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, де, власне, викладають козацьку педагогіку. Тернівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів – це відомий не тільки у районі, а й за межами області навчальний заклад. Нова школа збудована в 1980 році з ініціативи директора Тамари Павлівни Кардан. Очолюючи навчальний заклад, вона створила творчий колектив однодумців, постійно дбала про розвиток самостійності та ініціативи своїх колег. Наразі директором школи є завзятий козак та відданий освітянин Анатолій Шулешко. Із 2010 року він очолює школу, яку відвідують діти із 5 навколишніх сіл. З 2010 року ми і впроваджуємо у нашій школі козацьку педагогіку, патріотичне навчання, військово-патріотичне навчання і, звичайно, виховання молоді наших дітей у дусі патріотизму. Чому так сталося? Мабуть, через те, що сам Бог велів, тому що саме на території Тернівщини козацький ватажок, козацький полководець Іван Сірко розбив татарський обоз. І, тобто він побував тут, історія це свідчить. І саме цей процес нас заставив те, що ми вернулися до історії, почали відродження козацьких традицій, козацтва у Тернівці. Школа на даний час є опорною школою і базовою школою з військово-патріотичного виховання не тільки в Смілянському районі, а й в Черкаській області. Займаємося ми військово-патріотичною козацькою грою «Сокіл Джура». Є певні досягнення на даний час. Наш рій Терен, так він і називається, займає перше рейтингове місце в Україні. Ну, а взагалі команди, які за ці 6 років, де ми займаємося джурою і козацтвом, побували в багатьох містах України і на різних рівнях змаганнях, етапах. І, звичайно, мають хороші надбання, 10 призових місць у різних таких видах. Ну, це і по медицині, це і по стройовій підготовці, і по стрільбі, і по туристичних змаганнях. От в такому плані працює наша школа. Учні старших класів Тернівської школи провели екскурсію музейним комплексом. Зали містять у собі сотні експонатів та історичних надбань минувшини. Адже музей, який раніше розташовувався у сільській церкві, було перенесено до нової будівлі саме цієї школи. На сьогодні це єдиний в області цільовий музейний комплекс, який оповідає нам про події сивої давнини. У нас працює музейний комплекс, дуже такий він потужний. Хочу сказати, що йому присвоєно звання зразкового музею. Такого музею, мабуть, в області у нас немає, тому що перше місце ми маємо за рейтинговими показниками серед шкіл області. І третє займаємо, саме цей музейний комплекс займає третє місце в Україні. Патріотичне виховання, козацька слава та бойовий дух, знання про історію рідного села – це рушійна сила педагогічного процесу. Кожен учень знає, коли розпочався відлік існування його краю, які історичні події стались на його території. І головне – усвідомлюють героїчність внесків чи то колишнього жителя села, чи то сучасного. Слово «козак» згадується в первісній монгольській хроніці 1240 року. Перша офіційна згадка про українське козацтво датується 1489 роком. Спочатку козаки не мали високої організації, тому діяли стихійно. Та татари відразу відчули перешкоду на своєму шляху і вже не так вільно ходили в Україну. У першій половині 16 століття козацтво перебувало у початковій стадії формування. Не було ні численним, ні постійним, не мало єдиного центру і ватажка. Першу спробу об'єднати запорозьке козацтво зробив видатний князь Дмитро Вишневецький. На цій стіні ви можете побачити портрети усіх гетьманів України, які в різні роки очолювали козацьке військо. Особливу увагу я хотіла б звернути на гетьмана Івана Сірка, ім'я якого носить Тернівська сотня. Провівши все життя на війні, Сірко разом із тим відзначався великодушністю та рідкісною безкорисливістю. Він ніколи не переслідував слабкого ворога. На війні Іван був дуже хоробрим та винахідливим. З десятком козаків долав сотні, а сотнею молодців долав тисячу неприятелів.
До зрадників отаман був суворим і навіть жорстоким. Запорожці казали, що рівного воїна у цілому світі немає. Мабуть, тому 15 разів його обирали кошовим отаманом. Наше село тісно пов'язане з козацтвом, адже перші поселенці були козаками. У 1664 році легендарний отаман Іван Сірко зі своїм військом розгромив татарську орду в Капустиній долині. Цю подію дослідив і підтвердив історик Яворницький та описав у книзі «Історія запорізьких козаків». Звідси ми дізнаємось, що Капустина долина – це давня назва нашого села, а ми – нащадки славних козаків. Тому і вирішили створити цей куточок, в якому знаходяться портрети гетьманів та предмети побуту. Це історія нашої культури, пам'ять про наших дідусів та бабусь. Козацька світлиця – гордість музейного комплексу. Тут знаходяться унікальні атрибути козацької слави. Де ви можете побачити одяг, зброю, познайомитися з куточком писаря, ліками та козацькою кухнею. Українське козацтво мало свої символи та відзнаки від німецького слова, що означає коштовність. Серед них – бунчук, булава та печатка з гербом. Згодом до них долучили летаври, пірничі тощо. Козацькі прапори були здебільшого білого, жовтого, блакитного, жовто-блакитного, червоного та малинового кольорів. Так найчастіше золотом вишивали образ покрови Пресвятої Богородиці. А інші ж образи також траплялися – сонця, місяця, зірок, зброї. Найшановнішими козацькими святами було Покрова, Різдво, Великдень. Кожен козак мав носити при собі тілесний хрест, адже будь-яка подія починалася лише після молитви. А під покровом Богоматері козаки не боялись ні ворожого вогню, ні грізної стихії. Школа вражає своєю самобутністю, унікальністю та повагою до козацької історії та героїчної слави жителів села Тернівка. Саме козацька педагогіка налаштовує дітей на волевиявлення, почуття відповідальності за свої вчинки перед рідним краєм та гордість за своє багаторічне коріння та славну козацьку землю. Ця школа насправді є базовою козацькою школою. Ми завжди ставимо приклад. У нас таких шкіл по області є 8, і це одна із них. Саме тут, знаєте, коїться дух. Саме тут виховується наша молодь, яка в подальшому буде будувати нашу державу, берегти нашу незалежність і суверенітет. Саме ці діти, які сьогодні навчаються в цій школі, вони в подальшому будуть поповнювати лави Збройних сил України і їм боронити нашу рідну землю. Тому виховання козацькі педагогіки є дуже для нас важливим. Військово-патріотичне виховання – все те, що відбувається в стінах цього закладу, завдячуючи краєвому атаману Тернівської козацької сотні, він же ж директор Шулешко Анатолій Васильович, приділяється дуже-дуже велика увага. Що ж, ось таким було цікаве спілкування з нашими гостями, і ми дізналися про патріотичне виховання у Черкаській області. Ну що ж, вже настав час передавати слово нашим колегам із відділу новин. Вони знають багато цікавої інформації і нової з Черкас та Черкаської області, тож їм слово. Доброго ранку сьогодні, 19 квітня. До вашої уваги новини. У Черкасах із цього тижня розпочинаються гідравлічні випробування магістральних та внутрішньоквартальних тепломереж. Перевірку здійснюють, аби обезпечити містян від небажаних поривів на теплотрасах. Про це повідомили у міськвиконкомі. Гаряча вода в кранах щезне не у всіх містян. Обов'язкове тестування мереж здійснюватиметься згідно із графіком по черзі у визначених мікрорайонах. Як повідомив директор департаменту житлово-комунального комплексу міськради Сергій Танюк, першими перевірку на міцність пройдуть котельні та насосні станції комунального підприємства «Черкаси-Теплокомуненерго». Тож, тимчасово, орієнтовно на тиждень, буде відсутнє гаряче водопостачання у житлових будинках, які отримують тепло від цих котелень. Загалом, впродовж теплої пори року буде 4 етапи випробувань. Останній має бути завершений до 9 вересня, але терміни можуть коригуватись. Сезонна активність кліщів на Черкащині зростає. У квітні цього року до медиків звернулося 35 черкащан, яких вкусив кліщі. Які хвороби можуть переносити ці комахи та до кого звертатися, якщо вас вкусив кліщ, дізнавалась Анна Іщенко.
Два роки тому черкащанку Ольгу Отнякіну під час прибирання на цвинтарі вкусив кліщ. Жінка звернулася до лікарів, тоді її діагностували хворобу Лайма. Цього року вона знову знайшла кліща на своєму тілі. Лікування досить неприємне. 42 уколи антибіотиків, після цього ще два курси пігулок антибіотиків. Тобто після цього печінка в поганому стані, як самі розумієте, яку доводилося потім 10 рік відновлювати. Тобто не з приємних ситуацій, я вам скажу. Після укусу кліща люди його витягують самотужки або звертаються до лікаря, говорить лікар-ортопед-травматолог Олег Кошман. За його словами, перший пацієнт звернувся ще у лютому. Щодня до них звертається від 2 до 6 пацієнтів. Велике прохання всіх пацієнтів, які собі знайшли кліщів, не дивитися інтернет, не слухати сусідів, бабусь, які там заливають в кольцях олією, випалюють зажигалками, які ще хімічними розчинами, а просто приїхати в травмпункт в будь-який час, коли ви його знайшли. Олег Кошман розповідає, що зазвичай в операційній медики ліквідовують наслідки самолікування. Дуже багато випадків у нас, як правило, звертаються з наслідками, коли вже є запальний процес, нагноєння, і коли ті головки вони требують видаляти. Маніпуляції відбуваються в операційній. Медична сестра видаляє кліща, обробляє рану антисептичним розчином та накладає пов'язку. У межах операційної ми видаляємо кліщі, хворого усаджуємо, беремо інструмент, москітик, обробляємо місце укуса антисептиком, потім максимально захватуємо кліща, прокручуємо кліщ проти часової стрілки, видаляємо кліщ, ну і лікар виписує відповідну довідку, направляємо до інфекціоніста. Дитяча лікарка-інфекціоністка Юлія Спацька розповідає, кліщі зараз активні. Вони часто кусають за вухами, під колінами або за голову. На місці укусу може з'явитись червоний висип. І це вже перша ознака того, що кліщ інфікований. Він може зникнути і без лікування, цей висип. Але це не означає, що людина одужала і інфекції в організмі немає. Якщо ви помітили таку пляму, навіть якщо ви не бачили, що було присмоктування кліща, треба звернутися до лікаря, бо тільки лікар зможе визначити, чи є це хвороба Лайма, і відповідно призначити обстеження та лікування. Небезпек від укусів кліщів декілька, серед них – хвороба Лайма та енцефаліт. За словами Олега Кошмана, енцефалітних кліщів у наших широтах немає, їх привозять з-за кордону. Анна Іщенко, Олександр Кулик. Новини. Біля черкаського зоопарку з'явиться кольорова інсталяція та особлива зебра, інформують у міськраді Черкас. Встановлення такого елементу благоустрою на електроопорі по вулиці 30-річчя Перемоги поблизу черкаського зоопарку погодили члени виконавчого комітету. Крім цього, на проїжджій частині у районі пішохідного переходу буде особливим чином виділено зебру. Облаштують усе це коштом міської скарбниці. Відповідний проект рішення підготували в рамках програми соціально-економічного і культурного розвитку міста Черкаси на період з 2017 по 2019 роки. Згодом елемент благоустрою передадуть на баланс Черкаського міського зоологічного парку, який і буде утримувати його. На цю мить у нас вся інформація. Більше про події цього дня дивіться у наступних випусках новин, зокрема о 13:30. Тоді й побачимось. Дякуємо нашим колегам з відділу новин. Я нагадаю вам, любі телеглядачі, що у нас триває ранковий ефір у прямому ефірі. Так? Сподіваюся, що ви вже прокинулися, що ви вже тверезо можете оцінювати ситуацію і вже готові до нового робочого дня. Так, а ми нагадуємо, що сьогодні четвер, 19 квітня, тому час подумати про цікаве дозвілля, а тому пропонуємо вам рубрику «Афіша дня». Отож, найперше, куди рекомендуємо вам завітати, це до Черкаського обласного художнього музею. Там з 20 березня до 22 квітня триває виставка робіт студентів Черкаського державного бізнес-коледжу. Вона має назву «Дизайн». Тут ви можете побачити сміливі роботи сучасних студентів. Залишилося не так багато часу, аби оцінити представлені експонати, представлені роботи. Тож, рекомендую вам обов'язково туди завітати.
Так, а до 30 квітня у художньому музеї триває виставка «Шевченкіана» Івана Марчука. Іван Степанович Марчук – це відомий український живописець із світовим ім'ям, народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка. І на виставці презентував він 35 робіт із серії, створеної митцем до 170-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Теж така цікава виставка, я думаю, що варто на неї піти. Так, я рекомендую іще відвідати одну, але вже тут фотовиставку, друзі. А з 11 до 30 квітня черкасянки презентували фотопроект під назвою «Мамина сила». 16 годуючих жінок з Черкас протягом 3 місяців фотографувалися зі своїми дітьми. До циклу увійшли 32 світлини, що розповіли історію справжньої любові між мамою та дитиною, а також важливістю вигодовування груддю. Цей задум втілила фотографка та дизайнерка Ольга Носова-Єлісєєва. Більшість учасниць цього проєкту беруть участь у такій діяльності громадської мережі підтримки грудного вигодовування «Молочна спільнота». І ця організація була створена мамами, вона діє безкоштовно і допомагає мамам, котрі зараз вигодовують дітей груддю, поширюють певну таку інформацію. Я можу сказати вам про те, що ці роботи представлені не лише в Черкасах, але й в Києві. Після того, як виставка завершить свою дію, її перенесуть потім до пологового будинків. Тож я нагадаю, що у вас є час до 30 квітня, поспішайте подивитися на таку фотогалерею. Так, але це ще не всі події. У художньому музеї з 12 квітня до 3 травня діє виставка сучасного мистецтва «Антракти-15». У проєкті бере участь понад 60 творчих особистостей, професійні художники, студенти, школярі та діти. І взагалі вікова категорія від 3 до 70 років, ви тільки уявіть. Також широка і географія учасників від Німеччини і до Японії. Також черкасцям презентується різноманітна, яскрава палітра сучасного мистецтва. Це і живопис, графіка, декоративно-прикладне мистецтво, фотографія та інсталяція. Неймовірно просто. Так, така різноманітність своєрідна. Ну і, друзі, хочемо вам ще раз нагадати, ми вже кілька разів оголошували, анонсували, саме наближаємося до тієї події. 20, 21 та 22 квітня у Черкаській обласній філармонії відбудеться книжковий фестиваль. Обов'язково радимо вам туди завітати всією родиною. Так, а ось у Черкаському академічному театрі «Люлюк» 21 та 22 квітня відбудеться цікава така прем'єра для маленького вже глядача. Це вистава під назвою «Колобок». Так, пропонуємо згадати Колобка, обов'язково завітати. Ну і це ще не все. Ось дивіться, Черкаський драматичний театр також має чим приємно здивувати дітлахів і запрошує на виставу «Сироїжка» або «Таємниця лісового дощу». Ця вистава буде презентована 22 квітня. Так, тож обирайте, що вам до душі, та проводьте цікаве своє дозвілля. А далі пропонуємо дізнатися, яким сьогодні буде погода. За прогнозами черкаських синоптиків, у четвер, 19 квітня, температура повітря по області вночі від 4 до 9 градусів тепла, вдень від 10 до 15 градусів тепла. У Черкасах вночі від 6 до 8 градусів тепла, вдень від 13 до 15 градусів тепла. Хмарно з проясненнями, вночі невеликий дощ, місцями по області гроза, вдень дощ. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду, пориви 15-20 метрів за секунду. Атмосферний тиск підвищений, наступної доби дещо знизиться. Відносна вологість повітря коливатиметься. За прогнозами синоптиків, на погоду Черкащини впливає тилова частина циклону, який рухається з Балтики. Тому очікується невелике похолодання на фоні окремих періодичних дощів та посиленого вітру. Дощі суттєво не вплинуть на стан зволоження ґрунту, а температурний фон внаслідок похолодання наблизиться до кліматичної норми квітня на цей час. Вітаємо вас у прямому ефірі, наші любі телеглядачі.
Так, знаєте, хочеться, аби ваш сьогоднішній день був якомога насичений позитивом, бо ви усміхалися, сьогодні четвер, наближаються вихідні. Ну і ми з Вікторією маємо для вас таку дуже цікаву і приємну, сподіваюся, новину. А ви знаєте про те, що є такі тваринки, котрі... Вони проживають в Австралії, і вони обожнюють фотографуватися. Уявіть собі, вони коли бачать, що їх фотографують, вони усміхаються. Складається таке враження, що вони начебто розуміють, що камера направлена на них, і тому спеціально позують і усміхаються. Так, ну ти знаєш, це дуже класно. Я дивуюсь, чому я раніше не знала про цих тваринок. Ну, виникає запитання, як називаються ці тваринки, так? Так. Я тобі скажу про те, що це квокі. Ось така цікава назва, такі тваринки-квокі. Це така сумчаста тваринка, їх ще називають короткохвостим кенгуру. За розміром вони невеличкі, дещо схожі на котиків. У квокі маленькі вуха та широка і невелика голова. Ви можете зараз їх побачити на фотографіях. Я думаю, що ви вже помітили, вони навіть ротик спеціально так відкривають для того, аби усміхнутися. Знаєш, вони такі милі і справді посміхаються. І вони, до речі, полюбляють отримувати увагу від людей. І як ви бачите, тут є оце селфі. Дуже багато людей, коли приїздять в Австралію, вони обов'язково, ну, коли зустрічають квокі, намагаються з ними сфотографуватися, зробити певне селфі. Я вам скажу про те, що навіть у Інстаграмі, у цій соціальній мережі придумали певний хештег, де пишуть квокі-селфі. Але ось Інстаграм вирішив банити, блокувати ці фотографії, тому що вони вважають про те, що це йде певне таке знущання над цими тваринками, що не потрібно їх мордувати, не потрібно їх ловити, фотографуватися з ними, ось, аби припинити ось таку масову гарячку і залишити квокі у спокої. Галя, ну ти знаєш, тут головне знати міру, звісно, якщо туристів багато, то бідні тваринки втомлюються, і позувати усім на фотоапарати вони не можуть. Тому якщо дві фотографії на день, я думаю, це нормально, вони витримають. Так, ну я думаю, любителі глядачі, що ви сьогодні подивилися на цих квокі, надихнулися їхніми усмішками. Не знаю, чи вдасться вам помандрувати до Австралії, але якщо хочеться подивитися, просто загугліть і надихайтеся. І що ж, далі ми заговорили про тварин. Я думаю, що потрібно просто зараз подивитися рубрику «Вугатих та хвостатих». Я думала. У господарстві Катерини Сабадаш живуть кішка Діна, снігур Сашко, рибки Браун та равлики. Усі ці вухаті та хвостаті з'явилися в черкаській родині за проханням Каті, яка обожнює своїх улюбленців. І першою, з ким познайомила нас дівчинка, стала кішка Діна. Вона з'явилася так, що ми їздили в село, там було дуже багато кішок. І я її захотіла забрати. Ми її привезли в Черкаси і вирішили її назвати саме Діни. Через те, що вона делікатна і інтелігентна, Н – норовиста, А – акуратна. Вона буде така весела, скромна і сором'язлива. У Каті всі улюбленці чудово товаришують між собою. На снігура кішка Діна взагалі не звертає уваги. А от рибки її дуже приваблюють, особливо їй смачна вода в акваріумі. Вона його зовсім не чіпає. Вона на нього навіть уваги не звертає. Вона ще жива курча. І коли воно гуляло, то воно на неї сяде як і обкльовує її. Їй же це не подобається, то вона його лапою раз і сплять. Вона просто приходить до рибки і з нею, ну, якось по-своєму розмовляє. І ще вона любить пити воду з рибкиного акваріума. Діна обожнює слідкувати, як Катруся вчить уроки і грає на піаніно. Більше того, колись чотирилапа улюблениця спробувала себе у ролі піаністки. Ми всі спимо обідній сон. І тут чуємо, хтось грає на моєму піаніно якусь незрозумілу п'єсу. Ми прокидаємось, думаємо, все. Ми вже що тільки не подумали. Аж тут бачимо, а це Діна грає на піаніно. Ходить по ньому. У родині Сабадаш кішку Діну обожнюють всі. Вона не лише добра, а й дуже розумна. Щоб не виходити взимку і вигулювати, Катя разом з мамою придумали спускати її в кошику на мотузці з другого поверху.
Ми видумали так, щоб взимку не ходити, не спускати її через двері, адже її просто випустити через наші двері не можна. У нас в під'їзді вони закриті. Через те ми придумали її в кошику. І цей раніше кошик, ми в ньому пасочки носили. І ми вже які тільки кошики не придумали, ну ніякий не йде, тільки в цей. Ну, давайте в цей вже. Купили ми собі інші кошики для пасочки, причепили її туди, в її кошик мишку, і вона причепили її туди канат, і вона ходить з другого поверху на мотузочці. Про снігурів існує чудова легенда, що оповідає про молодих пташок, які взимку вирішили полетіти до сонця, щоб пригостити його червоними ягодами і смачним насінням. Але не розрахували своїх сил в далекій дорозі і опекли груди об сонячні промені. Впавши на білий сніг, птахи стали видні на ньому, як яскраві цятки. Снігурів також називають у народі пересмішниками за рідкісний дар імітувати звуки інших птахів. Самки снігурки люблять дражнити ворон, наслідуючи їх каркання. У неволі птиці навчилися свистіти, повторювати звуки дудочки, сопілки, зображати спів канарок. Про снігурів існує безліч прикмет. Наприклад, якщо молода дівчина побачила снігура на День закоханих, тож незабаром неодмінно зустріне судженого. Хлопець буде добрим, ніжним, ласкавим, трохи романтиком. Якщо до вас прилетів снігур, чекайте радісну звістку. Снігур вас налякав, будьте обережні. Снігур залетів в будинок, буде гарна звістка або фінансове поповнення. Незабаром в будинку з'являться несподівані гроші. На дерево практично поруч з вами присіла зграя снігурів. Найближчим часом вас чекають тільки позитивні емоції і гарні події. Побачити із свого вікна снігура незабаром тримаєте звістку від коханої людини або дорогого товариша. Якщо раніше цих пташок використовували як віщунів погоди, то нині таких крилатих тримають вдома, як декоративних птахів. Не утрималася від краси цих пташечок і Катя, тому одного разу і придбала їх. З'явився він у нас так. Я дуже хотіла купити собі сову карликову. Мені її куплять тільки не зараз. І вирішили замінити сову снігурем. Самочки снігури, вони були сірою грудкою, а чоловіки, то вони з червоною. Та ми хотіли, щоб він був з червоною, через те взяли хлопчика. Потрібно йому носити травичку, листочки, іноді його можна побалувати сухою калиною. Він дуже любить насіння соняшника. Ми йому, коли йдемо до бабусі, беремо соняшник на полі. Вставляємо в клітку, і він за один день нема жодної зернинки. А ми продовжуємо вас знайомити з улюбленцями родини Сабадаш. Рибки і равлики в цій сім'ї живуть разом. Вони не лише мешканці одного акваріума, а й вірні друзі. Ми просто йшли на базарі, і мені дуже захотілося рибки. Ну, мама каже, якщо рибку, то вже і равликів. А тато каже, якщо рибку і равлики, то вже і акваріум. А я кажу, давайте вже і камінчиків купимо. Мама каже, то давайте ще й живий фільтр. Ну, скупились ми і пішли додому. І ще думаємо, як же, куди ж його все це стромлять. Акваріум вже то був малий. Ну, вирішили, ми пішли на наступний день на базар. І купили вже більший акваріум. Тоді таке все вмістилось. Равлики їдять та ще й рибка. Рибка їсть зелений корм, який чомусь пахне так, як нам ковбаса. І вона його дуже гарно їсть. А колись був такий випадок, що я поготувала вже 3 рази брауна, ну, тобто його вже перегодувала, і ще 2 рази тато. І пташок каже, чого ж він так не біжить до їжі? А дінка з радістю туди побігла. Ну, ми вирішили їй трішки дати рибкиного корму. Ну, вона трошки там лизнула, попробувала, а далі їсти чомусь не схотіла. А чи знаєте ви, що риба анабас вміє повзати по деревах? Якщо ні, то пропонуємо вашій увазі добірку найцікавіших фактів про риб. Thank you.
Що ж, ось так ми познайомилися із Катериною Сабадаш, скільки у неї тварин, такий собі зоопарк. Ну, а поки ви дивилися сюжет, до нас на гостину завітав наш колега Віталій Аністратенко. Із другого поверха з відділу новин спустився до нас. Віталій, ну розповідай, як твій настрій сьогодні? Дівчата, привіт. Привіт. Ви такі гарні сьогодні. Нормальний настрій прокинувся. Це чудово, о 4-й. О 4-й ранку, да, приїхав на роботу. Щойно був ефір. Прекрасно. Ну, ти знаєш, ти якраз прийшов на дуже чудову рубрику. У нас є така традиція, ми з Вікторією постійно говоримо про таку рубрику «Слово дня». Тобто ми вивчаємо мови черкаських нацменшин. І ось сьогодні у нас день підсніжника. Ну, ти, можливо, чув, так, бачив у ефірі, ми говорили. Сьогодні, про... сьогодні так. Сьогодні, так. Тому ми вирішили саме ось це слово подосліджувати і дізнатися, як правильно говорити підсніжник, але мовами наших черкаських нацменшин. Ага. Ось у Вікторії так. є... заготівки, тож ти зараз можеш нашим телеглядачам озвучити, як буде, наприклад, ця квітка румунською. Так, підсніжник румунською буде гіоджен. Гіоджен. Не схоже щось на наше. Гіоджен, взагалі, ну треба якусь аналогію проводити. А білоруською буде пралиска. Пралиска, ну на пролісок. Що схоже на колиска, але пралиска. На пролісок теж. На пролісок схоже, так. Так, болгарською. Болгарською буде, я чесно не знаю, як наголос тут поставити, але кокиче. Кокиче, мабуть. Кокиче. Який гарний кокиче. А польською буде пшабишняк. Пшабишняк. Правильно? Ну, так, так. Знаєш, я сама думаю дотично до цього, але щось наближене до цього слова. А португальською, боже, я й не вимовлю таке. Португальською. Одженевий. Так, ну складно. У португальців, мені здається, вони вже наскільки ось звикли до своєї чітка. Мови. Треба так, повчитися в них. Чітка, чітке мовлення. Ну, турецькою тут простіше. Кардолен. Так, кардолен. Гарно звучить. Кардолен. Кардолен. Друзі, що ж, я думаю про те, що ви трошки зрозуміли, як треба все ж таки різними мовами нацменшин використовувати це слово «підсніжник». Я думаю, що протягом нашого ефіру ви багато дізналися про цю квітку. Віталій, ну, у нас за тебе запитання. Ось ми з Вікторією, наприклад, для того, аби у нас був хороший настрій, ми обов'язково жартуємо. Знаєш, щоранку із нашою командою ми жартуємо. Який твій секрет бадьорого ранку? Мій секрет бадьорого ранку – це декілька чашок кави. І, можливо, те, що просто лягти раніше і виспатись. Тому це найголовніше, напевно. Найголовніше, так. Да. Прийти з роботи десь о 2-й годині дня, лягти відпочити, стати щось поробити і знову лягти спати вже до 4-ї ранку. Цікаві в тебе будні. Ти знаєш, як у дитячому садочку, я пам'ятаю, у нас був обідній час, обідній сон. 2 години, так. Да. 2 години. Так ось Віталій повертається у дитинство і якраз ось у нього є обідній час. Друзі, ну можливо у вас буде така практика і ви зможете в обідню перерву не насолоджуватися вашим обідом, а трошечки спати. Прилягти, полежать, да. Так, і тоді, як Віталій, будете бадьорими. Так, ну що ж, нам уже час прощатися. Ми бажаємо вам гарного, бадьорого ранку і дня, щоб у вас був протягом сьогодні гарний настрій. Так, ну а ми побачимося з вами завтра, тож бувайте. Довгі розмови, скайп по телефону, іскри між нами, поміж очима чи ногами, сутінок пастка, лишайся ще, будь ласка, це точно вперше, я закохалась врешті. Зелені очі, все буде як захочеш, не зупиняйся, бреши та посміхайся, де ти, я кличу. Чекаю ніж за ніччю, тема закрита, мене забув Нікіта. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
мого серця і щастя краді. Я втомилась від болю раді. Свого саду, але що тобі завадить? Вкрась мене чи закалить? Втечимо з тобою на південь. В тебе є лиш кілька гривень. В мене є червона сукня. Я в ній просто не забуду.